Це ваша працівниця? Звісно. Ваша працівниця. Ваша працівниця перша зупинилась на сесії на 10.00. Так, 10.00. Початок сесії, 10.00. А ми в школі? Ні, не в школі. А це ж графік відвідування сесії? Ні, порядок роботи сесії. Ну і що? Нічого. Є порядок роботи сесії. Крім того, коли запитали вашу працівницю, сказали, що в неї є зброя. Запитали? Ні, просто коли я приходжу сюди, мене питають, у вас є, стоїть чоловік, він з металодетектором, все питає, є в мене зброя. Я стояла, думаю, сміюся, але звідси я знаю. Метафора, знаєте? Ні, сюди шуткує. Краса страшна зброя. Зараз у нас такий час, що нас тут не шуткує. Ви ж у нас сесію власної рази. Я перепрошую, але ми хочемо шуткувати власне. Якщо ви хотіли, вам треба тут робити протирові. Будь ласка, то я не можу на сесію про власне, що тут хто постійно.